Барикады в строй. Элементарно. Ну, в цілому, шановні, показала бруківочку. І сказати, що деякі міліціянти, я бачила на власні очі, вони відганяють цих людей з бруківкою. Тобто така тут не повна одностайність з приводу використання бруківки. В чому вона полягає, не зрозуміла, але вона також була мною помічена. Тобто щодо методів боротьби в лавах навіть внутрішніх. В лавах внутрішніх військ і цих населення Маріїнського парку існує неповне розуміння очевидно. Зараз я вам показую цих бійців з бруківочкою. Перебушу! А ну, перегушу! Сонце, ні до твоїх головних болі? Красу. Згідно, якщо людина хоче мої головні болі, все, мені жалко, я не жалію головні болі для людей, які їх не кажучи, мені досі не віриться, що це все серйозно, що це озброєне протистояння, воно комусь потрібне. Я дуже переживаю, кому це все треба, реально така жаха. Бачимо, що між співробітниками внутрішніх військ і протестувальниками утворилося таке знову поле. О май гад, я чую звідкись звуки, які мене лякають. Я думаю, що на Грушевського, з іншого боку, з боку художнього музею, там гарячіше, бо там щось таке. Дуже гучне звідки чути. Дуже там мені знайти, як спокійно. Ого, це вже щось серйозне. Асма, це вже щось серйозне. Я все шукаю собі таке симпатичне дерево, на яке я можу залізти. Звідси все показувати, але наразі щось симпатичного дерева. Не видно. Видно, що це якісь. І повалені туалети. На туалеті ми сьогодні не будемо. Це не естетично. Останній.
бачимо унікальний третій, бачите, третя барикада з туалетних дверей, бачимо. Блядь, тут грязно, перепрошую, але... Бачите, ви бачите, шановні глядачі, зараз такі нетрі міського парку. Що тут, все нормально, все, що тут відбувається. Стоп, розкол, стоп, барикади. Цікаво, що обидві сторони цих протистоянь звинувачують одна одну в розколі. Тобто наразі цей розкол нікому не потрібен, ну, принаймні на рівні лозунгів. Він не потрібен з жодної сторони барикад, тому, в принципі, під лозунгом «Стоп розколи» і «Стоп барикади» і «Ми за мир» могли би поєднатися всі. Послухав? Мир це всі по-різному уявляють, бачите, такого, значить, хлопця в шоломі з бруківочкою в руці. І такого іншого хлопця з такою ромашкою в руці. Що ж, згадаємо сьогодні, за сьогоднішній день, позитивом було те, що отой дядько, який зараз в центрі кадру, якийсь, я так розумію, начальник, він був невдоволений тим, що за ним скупчилися ці люди з бруківкою, і я бачила, як деякі міліціянти, значить, заважали цим людям з бруківкою кидати цю бруківку, матюкали їх і казали, що не треба цього робити, одним словом. Тобто тут не одностайно все. Ми зараз бачимо перед собою першу лінію захисту, тобто протестувальники, тут потім пусте поле, потім ця перша лінія правоохоронців, за ними розсипана, бачите, бруківка. І друга лінія самооборони Маріїнського парку. Бачите, наш сталевар знищує світо, він такий радіє, мирні акції, преса скрізь, навіть тут. Що ще розповісти вам, шановні глядачі? Тут все видно самостійно. Принаймні, ми маємо прямі докази, що бруківка на Липській взяли офіс ПР, кажуть. Непогано. Мені цікаво, що блакитний одяг досить популярний. Блакитний одяг і Adidas стоїть на другому місці після чорного одягу. І на задньому плані в нас є, я бачу, що там теж існує сцена, як на Майдані. І з цієї сцени постійно йде агітація, я так розумію. Я чую постріли, бачу, що літають гранати. Мені трохи соромно, що я не в тому боці, де протестувальники, бо там наразі небезпечніше. Сюди гранати не літають, сюди не стріляють з боку протестувальників. Але я вирішила, зверху є стрім, мені видно. Я вирішила, що набагато цікавіше зараз опинитися тут, в Маріїнському парку, і показати наживо, як воно насправді тут. І це трохи безпечніше, ніж бути на боці протестувальників, тому що протестувальники не стріляють з вогнепалу і не кидають гранати правоохоронних органів чи внутрішніх військ. А
А ти преса невпинна. Цього хлопця ми вже бачили. Я, чесно кажучи, думала, що вони будуть боятися преса, але ні. Це вже... Типу, щоб не теряти свої і чужі. Розлічити можна. Значить, дійсно ми бачимо, що ці білі оці ленточки, вони показуються на тітушок, тобто особа з білою стрічкою, ну вона не біла, вона така червона-біла, це те, що, те, чим завжди охороняють небезпечні якісь зони. І оці біло-червоні штуки, вони будуть відрізняти тітушок від нецітушок. Стягають цей намет, він достатньо великий. Бачимо, там якісь валянки залишилися на місці намету. І матраси. Дивіться, в таких умовах тут жили люди. Зараз бачите, ми все бачимо. Як це було. Так я сьогодні вижу, а тут ти що думаєш менше? Що скажеш, розстояння триває. Вони